Зокрема, вже зараз Естонія готова побудувати лінію оборони із 600 бетонних бункерів на східному кордоні. Переважна більшість буде побудована в Іде-Вірмаа та на південному сході Естонії, але деякі також будуть розташовані біля Чудського озера. Аналогічну лінію оборони збудують також Литва з Латвією. Об'єкти оборони потрібні на випадок можливого нападу Росії, аби затримати супротивника на кордоні і дати союзникам час прийти на допомогу. Перспектива вторгнення Російської Федерації, що звучить насправді дуже неперспективно, на територію країн Балтії. Це обговоримо з Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником. Він просто зараз долучається до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас. Вітаю. Дійсно, країни Балтії з перших днів заявляли, що вони можуть бути наступними. Але бачите, йдеться саме про територію, яка межує із Росією та Білорусією в цих державах. Давайте найперше поговоримо саме про ймовірність такого наступу, саме для цих країн, для Балтії зі Сходу і Півдня, а потім про Сувальський коридор. Ну, справа в тому, що це, в принципі, мабуть, варто говорити про глобально про те, наскільки висока така вірогідність, в принципі, нападу Російської Федерації на... Це ж не просто напад на країни Балтії, це напад на НАТО. Це потрібно розуміти, тому що, незважаючи на всі там якісь організаційні мінуси і те, що ми не знаємо насправді, як же та п'ята стаття діє, бо ніколи не доводилося її затіювати, все ж таки на Росії розуміють, що напасти на країни Балтії означає напасти на всі країни НАТО. Наскільки вони взагалі готові піти на цей крок, ну, судячи з того, як доповідають розвідки тієї ж Німеччини, раз вони вже розглядають серйозно такий ризик навіть на 2024, то, вочевидь, така підготовка йде. Можливо, ну, от, вирішили вже піти ва-банк, і якщо не виходить тут і зараз з Україною, то можна спробувати напасти на менш підготовлені країни і подивитися, що з цього вийде. Можливо, вони там не до кінця вірять в те, що п'ята стаття спрацює, тому що там же ж постійно і через кордон Румунії літають безпілотники, які атакують нашу територію спеціально, щоб ми не могли їх збити. Ну, іноді вони там падають в Румунії. Якісь ракети падають в Польщі і так далі. І ніякої реакції конкретної за це вони не отримують. І це, можливо, дає їм певні такі роздуми з приводу того, а наскільки далеко ми можемо зайти. Я не думаю, що одразу може бути пряма агресія, але якісь гібридні формати вони можуть спробувати. І в тому числі, як ви правильно зазначили, через Білорусь. Тому що Білорусь – це повністю це фактично їх лялька, якою вони можуть робити все, що завгодно. Або влаштувати провокації чи на своєму, чи на білоруському кордоні. Даруйте, будь ласка, що перебуваю, хочу також дізнатися вашу думку з приводу цієї ймовірності. Бачачи вже ось таку активність, країни Балтії будують певні бункери, лінію оборони. І чому би на цій лінії зіткнення, на лінії розмежування не влаштувати якусь провокацію, щоб не сказати, що вони ж там будували бункери, вони звідти, от бачите, і обстріляли нашу територію. Ну, це класика взагалі від Російської Федерації, від подібних режимів створити цей казус беллі, спробувати показати, що ну, ми ж не готувалися, вони готувалися, що там будували, якісь війська стягували і так далі. Вони ж, як важко вже зараз пригадати, але насправді перед початком повномасштабного вторгнення вони ж здійснювали подібні інсинуації, нібито ми там нападали. Підпалювали якийсь БТР незрозумілий, якісь сараї на прикордонні і казали, що це українські диверсійні групи провокують і так далі. Виглядало це все, звісно, дуже смішно і непереконливо до того моменту, як не почалось повномасштабне вторгнення. І з країнами Балтії буде виглядати для нас так само. Сувальський коридор, про нього теж хочу запитати, тому що, якщо бачите, поки що по східному та південному кордону, якщо захищаються країни Балтії, то чи може загроза бути саме з того напрямку, південно-західного, і якщо вдасться росіянам, білорусам, за підтримки білорусів, цей коридор захопити? Чи можна буде тоді говорити про оточення країн
Балтії, чи все одно сили НАТО і також у морях настільки потужні будуть у відповідь, що це не говоритиме про те, що захоплення Сувальського коридору вже відрізало країни Балтії від Європейського Союзу та НАТО? Ну, я все-таки не військовий експерт, тому з високою вірогідністю про такі речі говорити не можу. Єдине, що я можу сказати саме як політолог, це те, що країни НАТО точно включаться швидко в цей процес. І доказом тому є те, що вже розпочинаються навчання НАТО, найбільш масові навчання, перш за все, які будуть відбуватися в Європі, в них візьмуть участь понад 90 тисяч військових збройних сил цього альянсу, і це будуть не просто навчання, ну такі формальні, про щось там, про злагодження і так далі. Це навчання, які будуть спрямовані безпосередньо на протидію російському вторгненню. Тобто це офіційна підготовка до можливого російського вторгнення. Тому, звісно, Росія може спробувати захопити і навіть захопити Сувальський канал. Але, знаєте, це ж одна справа захопити, інша справа втримати. Вони також в перші тижні повномасштабного вторгнення захопили колосальні території України, але в результаті значну частину із них нам вдалося відвоювати під час там і також нашого великого контрнаступу. А тут, якщо так, вони можуть спробувати навіть половину там території Балтії завоювати, навіть всі захопити тимчасово. Але це, ну, звісно, не факт, якщо не вдасться це зробити. Але вони не встигнуть ні оборонні споруди побудувати, ні укріпрайони до того моменту, коли сили НАТО почнуть контратакувати і визволяти ці території. Я вам дякую за вашу оцінку таких перспектив. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Бажаємо вам мирного дня.